Було виявлено 5 сіток загальною довжиною близько 500 метрів та 60 кілограм риби, серед якої 32 лящі, 5 щук, 4 коропа, 2 судака і 2 плоскельки та 1 окунь. В лові даного порушника була риба доволі такого великого розміру. Було помітно, що це вона із ікрою, тобто в подальшому не так довго їй залишалось до нересту і могла б дати великий приплід риби.